тему розвитку психіки тварин та свідомості людини. Зупинимося з вами трішечки на основних етапах розвитку психіки поведінки тварин і людини. Ми перш за все маємо з вами розуміти про те, що ми вам маємо розуміти про те, що психіка вона розвивається у двох напрямах, і маємо з вами розуміти, що є такий термін як філогенез, це історичний розвиток психіки, що триває мільйони років до нашої еволюції, і онтогенез, як індивідуальний розвиток психіки, окремо істоти від народження до смерті безпосередньо. Тому ми більше на нашому курсі будемо оперувати поняттям онтогенез, як індивідуальний розвиток психіки, окремо істоти від народження до смерті. У історії науки у нас визначається кілька підходів до розв'язання проблеми виникнення психіки. І тут ми говоримо про те, що, скажімо так, і можуть причатися вихідці, що ж є первинним, що ж є вторинним у психіці. Але до цього витикають такі різні підходи, як антропопсихізм, психіка властива лише людині, панпсихізм, психіка є властивістю будь-якої матерії, біопсихізм, психіка властива тільки живі матерії, як вважав, наприклад, Вундт і Егель, і невропсихізм, психіка властива тільки тим організмам, що мають саме нервову систему. І, звичайно, кожен з цих підходів він мав тоді право на існування. Зараз є певний такий синтез підходів, тому дійсно ми розглядаємо також важливі питання, яким же чином реагують рослини та найпростіше організми, так, саме до так, найпростіші організми, як вони реагують, наприклад, на відповідні, наприклад, якісь подразники. Так, зараз я так поширю, щоб бачити всіх наших слухачів і таким же чином і показувати, і бачити якусь вашу реакцію теж, що можливо були ваші підняти руки. Якщо будуть якісь запитання, тому я вас вивожу на великий екран, а сама буду тут так працювати з вами. О, тепер я вас всі бачу, дорогі слухачі, кого відкриття аватарки, це буде дуже чудово, якщо так буде. І ми продовжуємо. І тут треба розглядати, дякую, пан Андрій, розглядати такі положення, як фототропізми, наприклад, руки перед дією світла, хемотропізми, да? Це обирання певного фізико-хімічного середовища. Далі, якщо ми розглядаємо термотропізми, ми говоримо про реагування на температуру, ну, зазвичай виходячи з назви самої топотропізми, руки перед дією механічного подразнику. І також, якщо ми говоримо про подразливість, як таку, що да, взагалі, як термін, який розглядається, не лише в психології, є, в принципі, ця подразливість знову появи більш високого рівня відображення. Це психічне відображення. А ми минулого разу з вами взагалі говорили, що таке відображення реальності, да, відображення дійсності, як саме це відбувається у свідомості людини. І сьогодні ми трішечки більше торкнемося саме питання. Ми маємо з вами розуміти про те, що в процесі біологічної еволюції тварин виокремлюють три якісно своєрідні стадії розвитку психіки. Перша стадія – це стадія елементарної чутливості. Я дуже прошу правильно називати термін – сенсорна стадія. На цій стадії, саме да, на стадії елементарної сенсорної психіки, тварина, безхребетні, хребетні, що живуть у воді, земноводні, плазунні, вони реагують лише на окремі властивості предметів зовнішнього світу. Тобто вони, ну, ті предмети, які мають для них біологічне значення, тобто від яких залежить реалізація основних таких біологічних функцій. Відображення дійсності на цьому етапі, воно представлено у формі саме елементарних відчуттів. Саме елементарних відчуттів. Сенсорне відображення спостерігається у тварин, звичайно, всі частини та вузлової нервової системи, і вони спостерігаються також, ми можемо відокремлювати з довкілля, наприклад, і ці ж тварини, вони можуть відокремлювати окремі властивості. Тобто вони можуть відокремлювати запах, колір, звук та інші властивості. Щодо другої стадії, стадія предметного сприймання, тобто це перцептивна стадія. Якщо перша сенсорна стадія чутлива, друга перцептивна, тобто це те, що ми сприймаємо з вами. На цій стадії перебувають усі секції, що мають розвинений головний мозок. І для цієї стадії характерна здатність до синтетичного відображення різних властивостей одного об'єкта. Тобто формується уявлення,
І, звичайно, удосконалюється такий психічний процес, як пам'ять, психічний пізнавальний процес. Щодо третьої стадії, то це вже стадія найпростіша інтелектуальна діяльність, тобто інтелекту. На цій стадії перебувають у нас мавпи, дільфіни, собаки і, звичайно, деякі види птахів. А дана стадія, вона характеризується складними формами відображення дійсності і суттєвою для них є здатність зв'язаною так звані, ну, тобто вже вони стикаються з такими двохфазними завданнями. І їх розв'язання, воно пов'язано вже безпосередньо з відбуваною діяльністю. Одне і те саме завдання, воно може розв'язуватися декількома способами, різними способами. Але ж знову таки, якщо ми говоримо з вами про тварин і повернемося більш детально до взагалі поняття діяльності, то тут треба зрозуміти про те, що вони це роблять методом спроб і помилок. Основні форми поведінки тварин. Зараз ми до цього перейдемо. Значить, перша форма – це інстинкт. Це вроджена видова форма поведінки тварин. В основі інстинктів лежать безумовні рефлекси. Це жорстка така поведінка, програма поведінки в разі певної дії подразника. Тобто, якщо характер дії подразника буде змінюватися, то змінюється, звичайно, наступає така неминуча смерть, оскільки немає можливості для виживання і до пристосування щодо умов існування. Тобто інстинкт, ми маємо з вами розуміти, що це така незамінна програма. Інстинктів, звичайно, багато, але в основі лежить два інстинкти. Це інстинкт самозбереження і інстинкт продовження роду. Це якщо ми говоримо про першу форму. Якщо ми будемо переходити з вами вже до вивчення другої форми безпосередньо, то ми стикаємося з таким терміном, як навички. Ми його дуже часто використовуємо в освітньому процесі, але тут я буду говорити саме про психологічну складову. Тобто тут більше як індивідуально набуті і закріплені вправляння, способи поведінки тварин, якщо ми говоримо саме про поведінку тварин. Фізіологічною основою навичок є тимчасові нервові зв'язки. Тимчасові нервові зв'язки. А вони відбуваються, знову ж таки, згадуємо попередній матеріал, це все у нас відбувається у корі головного мозку. Закріплені вони шляхом повторення, тобто це певні наші умовні рефлексії, які ми з вами розбирали якраз на попередній лекції. І формування цих навичок відбувається у процесі навчання. Для цього необхідні нам певні умови і також, зокрема, вродження схильність тварин до таких видів. Ну, тобто собаку легше навчити подавати передні лапи, звичайно, ніж задні, да? Ми це все знаємо з вами. Навички вони можуть блокувати, гальмувати появи інстинкту. Тобто ми бачимо з вами, що навички – це все зовсім інша вже форма поведінки тварин. Якщо ми переходимо до третьої, найскладнішої, це інтелектуальної поведінки тварин, то тут ми маємо з вами згадати, що її основу становить відображення складних відношень вже між певними такими предметами. За змістом інтелектуальна поведінка має дві фази. Перша фаза у нас підготовча фаза, і друга фаза – це вже безпосередня фаза здійснення. Тобто, перш ніж діяти, тварина детально буде вивчати ситуацію, так, вона буде оглядатися, і після чого вже без зайвих рухів робить спробу вирішити проблему. Якщо спроба виявляється невдалою, швидко робить нову спробу. Це основна така специфіка саме поведінки тварин, тобто це метод спроб і помилок. Рішення інтелектуальних завдань має опосередкований характер, тобто ґрунтується на досягненні одних і тих же речей, через використання їх відношення до інших. Тобто інтелектуальна поведінка тварин, вона якраз характеризується такими ознаками. Перша ознака важлива, яка якраз і відрізняє цю саме інтелектуальну поведінку від тих інших двох форм поведінки, які ми щойно з вами розглянули, за складних умов тварини після багаторазової спроби помилок, вони, звичайно, починають знаходити рішення. По-друге, якщо ставити тварину в аналогічні умови, відразу знаходиться рішення. Тобто вона засвоює цей досвід. Так? І по-третє, вже якщо умови дещо змінити, знаходить рішення, тобто властиве перенесення може зробити, саме ці тварини можуть зробити, в яких ми говорили, називали їх види. І оце розв'язання двофазних завдань, які ми з вами теж говорили. А тепер увага на екран. Теж важливо для вашого розуміння відмінності психіки людини від психіки саме тварин. А тварина діє лише, якщо ми говоримо про мислення, наприклад, да?
тварина вона може діяти лише в умовах ситуації, що сприймається безпосередньо. Тобто всі реакції вони обмежені суто біологічними потребами. Тваринам притаманне конкретне практичне мислення, що робить їх залежними від безпосередньої ситуації. І також, якщо ми говоримо про особливості психіки саме людини, то тут ми говоримо про те, що людині притаманне абстрактне, все ж таки логічне мислення, завдяки чому вона може передбачити події, прогнозувати. Тобто людина не залежить тут вже від ситуації. Далі, щодо відмінності умовлення, тварини здатні передавати сигнали своїм сородичам, але тільки з приводу власних емоцій, станів, тобто те, що відбувається саме тут і зараз. У людині все ж таки, якщо ми говоримо про мовлення людини, то людина за допомогою мови та мовлення може передавати свій суспільний досвід, да? не лише свій особистий, так, але і саме суспільний досвід. Тобто вона може інформувати інших людей як у часі, так і у просторі. Знову ж таки, тут слід говорити і про відмінність у почуття. Це важливо. Тварини здатні переживати позитивні та негативні емоції. Людині притаманне все ж таки вище почуття – моральні, інтелектуальні і естетичні. Щодо здатності створення знарядь праці, теж саме. Тварини можуть використовувати предмети як знаряддя, але, звичайно, відмінність в тому, що саме тварини, вони їх не можуть створювати. Тобто тварини не можуть створюватися від постійних речей, які може створювати людина. Тобто предмети не мають для них постійної такої функції, вони можуть по-іншому зовсім використовувати, не так, як людина їх використовує. Також тварини не виконують спільних знарядів дій. Якщо людина створює знаряддя праці, вона це робить за продуманим планом, вона використовує їх відповідно до призначення, зберігає всі знаряддя на майбутнє, вдосконалює, звичайно, їх, і людина живе у світі постійних речей, на відміну від тварин, і користується спільно з іншими людьми. Саме ці знаряддя праці, вони і послужили таким певним поштовхом до соціалізації людей. Так? І відмінність в умовах розвитку також. Слід зазначити, що розвиток психіки у тварин, він підкорюється біологічним законом, тварині здатні набувати саме індивідуальний, вибачте, досвід. А щодо тварин, то тут розвиток власної людської психіки обумовлений суспільно-історичними умовами, тобто людина набуває як індивідуальний досвід, так і суспільний. Тварини суспільного досвіду не набувають. Ну, і якщо ми говоримо з вами про тематику свідомості, і у вас будуть деякі питання стосуватися саме свідомості людини, то тут треба говорити про те, що біологічною передумовою суспільних відносин спочатку в нас була зграя, а потім фактором перетворення зграї суспільства, за думкою вчинок, якраз і виступила саме трудова діяльність. Ми з вами трішечки торкнемося різних видів діяльності сьогодні, яка здійснюється людьми при спільному виготовленні знарядь праці. Саме вся трудова діяльність, вона і послужила таким певним поштовхом до соціалізації. Якщо ми говоримо зараз про передумови взагалі відмінення суспільних відносин, людина знаходить вихід через здійснення передтрудових дій. Інстинктивні спілкування, воно змінювалося спілкування на основі вже безпосередньо виробничої діяльності. А виникнення трудової діяльності, воно, звичайно, не могло не призвести до таких наслідків, як спільна діяльність, взаємний обмін продуктами праці, перетворення зграї у суспільство, тобто вже є, з'являється певна суспільна мета. Далі. Знову ж таки, тут прогноз відбувається, да? Виготовлення, застосування та збереження знання праці на майбутнє, вони призводять до незалежності від впливу середовища. Тобто, якщо ми говоримо про передумову розвитку психіки, ми не можемо просто минути з вами це питання. А саме от питання, там у вас буде питання передумову розвитку психіки людини і тварин. І тут ми маємо з вами зрозуміти, що от саме от виникнення трудової діяльності, а спочатку ми говоримо про виникнення знаряд праці, а це все сприяло тому, що зграя перетворюється у суспільство. Тут відбувається процес соціалізації. І ми вже говоримо не лише про вплив якихось природних, біологічних факторів. Тут ми вже, як вчені, можемо, да, аналізувати, ну, якщо ми вчені, які працюють, да, саме з цим періодом, вони тут вже починають говорити про саме про цей соціальний детермінізм, да? Тобто, коли вже соціальне теж починає втручатися в стосунки між людьми.
через саме трудову діяльність, я повторюю. Через нарядні праці одне покоління передавало досвід іншому поколінню у вигляді операцій, дій. І, звичайно, це все спрямовано було на вилучення нових видів діяльності. Потім, коли ми з вами, як педагоги, так і психологи, будемо говорити про навчальну діяльність, про ігрову діяльність, ми не маємо права так оминати оцей важливий такий процес. Чому саме? Так? Що саме послужило? Що саме стало рушійним таким розвитком? Далі, ми, звичайно, з вами розуміємо, що будь-яке знаряддя праці, воно удосконалюється. Ми з вами говорили про те, що людина відрізняється від тварин, тим, що вони ці знаряддя праці можуть не просто використовувати репродуктивно, а можуть їх удосконалювати саме у продуктивній діяльності. І тут ми ще з вами будемо говорити про виникнення такої важливої виду діяльності, як творча діяльність, так? Тобто перетворювальний ефект має. А що тут у нас відбувається, дорогі колеги? А тут відбувається ось таке, що з удосконаленням цих знарядів, їх виготовлення відбувається через розділення операцій, виконання їх одночасно багатьма вже членами суспільства. І через це діяльність людини вона стає осмисленою. Тому кінцева мета – це задоволення органічних потреб, вона вже починає бути віддалена. Тут вже задовольняється більш високі потреби замислово. Так, тут вже в нас задовольняється потреба і в спілкуванні, і в формуванні логічного мислення, і в самовдосконаленні, і знову ж таки в самоактуалізації. Розвивається та закріплюється нова функція руки, вона стає знаряддям копання та органом пізнання об'єктивної дійсності. Тобто не просто для того, щоб задовольнити суто біологічні потреби. Люди починають розуміти, що є ще інші потреби. І під впливом збільшення маси мозку, його структури, поява представництва руки саме у головному мозку відбувається. Свідомість людини та її структура. Якщо, ну, взагалі питання свідомості, дорогі колеги, воно є не дуже простим. Тому, в принципі, моя задача сьогодні вам подати і в повному такому більш обсязі, що таке взагалі свідомість людини, і показати це на ось таких прикладах, якщо ми щойно з вами назвали. Але ми маємо з вами розуміти, що психологія, вона володіє певною термінологією. І в цій термінології слід розбиратися. Отож, почнемо розбиратися, що таке свідомість. Свідомість – це вища, властива тільки людині, форма психічного відображення, об'єктивної дійсності, опосередкована суспільно-історичною діяльністю людей. Ще раз, свідомість – вища, властива тільки людині, форма психічного відображення, об'єктивної дійсності, опосередкована суспільно-історичною діяльністю людей. Окрім цього, свідомість – це інтегрована форма психічних процесів, які ми з вами будемо вивчати, хоча б в такому стислому вигляді, але оскільки є вже запит на мою презентацію, ви там зможете більш детально, тому що одна презентація там буде місяць, наприклад, там більше 60 слайдів. Я трішечки, дайте мені часу, я з ними попрацюю і вам тоді теж надішлю. А якщо от ви не заперечуєте, пан Андрій надасть мені свою електронну адресу, я надішлю туди тоді всі матеріали, як мій курс через 2 тижні, моя з вами взаємодія завершиться, а після цього з вами будуть працювати ще інші викладачі нашої кафедри. Тому ось така теж ремарочка, щоб ви просто зрозуміли. Далі, що я ще хочу сказати. Оскільки ми говоримо про те, що це інтегрована форма психічних процесів, оскільки у психічній діяльності немає окремих психічних актів, усі вони взаємопов'язані, і при цьому кожен з них зберігає таку свою певну специфіку, а завдяки свідомості людина вона пристосовується до цієї навколишньої дійсності. І об'єктом усвідомлення є те, що потребує певної регуляції нашої поведінки, наших дій відповідно до ситуації. І ось така регуляція і відбувається завдяки нашій свідомості. Так, коли ми говоримо, що так, людина, коли в неї є свідомість, так, ми розуміємо про те, що вона може виконувати багато функцій. Свідомість людини, вона виявляється у діяльності, словах, діях, вчинках, тісно пов'язана з мовленням, бо без нього вона в вищих формах не існує. І специфічними особливостями свідомості, звичайно, є осмисленість того, що, наприклад, уявляється, словесне позначення та наділення певним смислом, пов'язаним з людською культурою, і у свідомості відображаються тільки істотні характеристики, предметів, явищ та певних подій. Отже, ось те, що відрізняє саме свідомість. Тобто вона тісно пов'язана з мовленням, далі вона є осмисленою, так? Ми осмислюємо те, що ми уявляємо. Ми надаємо цьому словесного позначення,
і це пов'язано з певним смислом. Ми, ну, наша свідомість, вона, звичайно, залежить від людської культури, і в свідомості відображається саме характеристики предметів, явищ і подій, саме істотні характеристики. Давайте ще раз зупинимося на основних характеристиках свідомості, щоб ми з вами розуміли, якщо це питання буде вами більше розбиратися під час підготовки до іспиту. Відображення дійсності за допомогою пізнавальних процесів. Пізнавальні процеси я назву зараз вам. Це ми сьогодні трішки згадували про відчуття сприймання. Далі у нас мислення, пам'ять, уява. Увага, вона є, ну, не завжди її розглядають як саме пізнавальний процес, бо тут більше говорять про те, що увага допомагає в обслуговуванні всіх цих процесів, які я зараз назвала. Далі, розрізнення суб'єкта і об'єкта, що відбувається в процесі формування самосвідомості. Самосвідомість проявляється у пізнавальні та емоційно-вольових формах. Самовідчуття, самолюбство, наприклад, самоконтроль, самоспостереження. І забезпечення цілеутворюючої діяльності, наявність емоційно-оцінних ставлень до всього, що відбувається навколо. Тобто свідомість нам допомагає в тому, щоб працювали всі наші пізнавальні процеси. Також за допомогою свідомості ми розрізняємо суб'єкт та об'єкт. Окрім цього, ми забезпечуємо цілеутворення нашої діяльності і ми можемо надавати емоційне таке, відображати емоційне ставлення до тих подій, що відбуваються навколо. Рівень самосвідомості, він змінюється залежно від функціонування нашого мозку, тобто залежить від періодів, наприклад, того ж бадьорості, сну, де отримують такі види свідомості, як, наприклад, ну, знову ж таки, низький рівень свідомості виявляється в ситуації, коли людина недостатньо усвідомлює обставини, за допомогою яких вона діє, або проявляє своє ставлення до них. Високий характеризується розкриттям істотних зв'язків, керується суспільно значущою метою. Так, і, наприклад, коли ми здатні панувати, організовувати, регулювати свої дії. Також свідомість – це не єдиний рівень, на якому представлені психічні процеси, властивості, стани людини, поруч зі свідомістю, з нашої свідомої діяльності, звичайно, можна викривати і несвідоме, наприклад, те, що не усвідомлюється. Ну, і теж ви там трішечки будете знайомитися з концепцією Зігмунда Фрейда, який якраз і розглядав. У нас є безсвідоме, наприклад, далі свідоме, так, і надсвідоме. Тому хто знайомився вже з роботами Зігмунда Фрейда, то розуміє, про що йдеться, так. Хто ще не розуміє, там у списку рекомендованої літератури, який вже підготувала наша кафедра, ви його теж отримаєте, там теж будуть певні роботи, на які ви зможете теж посилати. Там будуть активні посилання, за якими ви будете переходити і також готуватися. Далі, треба сказати про те, що є несвідомі почуття, пам'ять, образи сприймання. І головний інтерес для психології якраз мають особистісні прояви несвідомого людини. Це якраз Зігмунд Фрейд і надавав велику увагу, і навіть перевагу, я би сказала, у своїх роботах саме у цій частині, як він називає его, і суперего. Якраз оцей ід несвідомий, дитяча частина у людини, якраз і є, він приділяє дуже велику увагу у своїх роботах саме у цій частині, частині несвідомого. Дійсно, чому тут і перевага в тому, що саме психологія, вона може розглядати ці процеси, надавати їм такого певного значення, якого не дають, наприклад, інші фахівці. Великий внесок, звичайно, як я вже сказала, зробив Фрейд, і у діяльності людини спостерігається єдність свідомості, і також єдність свідомого і несвідомого, але при цьому провідна роль все ж таки належить свідомості як такому важливому процесу. Так, далі, дайте мені трішечки часу для того, щоб я прийшла до презентації, яка буде стосуватися безпосередньо вікових особливостей. А поки я переключаюся на іншу презентацію, я хочу дізнатися, чи є у вас запитання до мене, щоб я розуміла, що я можу переходити до наступного вже, вибачте, вже можу переходити до наступної частини.
Чи є у вас запитання, дорогі колеги? Немає, все чудово, зрозуміло. Так. Знаєте, я більш за все ось дійсно хвилююся про те, щоб вам дійсно все було зрозуміло. Тобто, якщо вам якийсь термін не зрозуміло, або я не зрозуміла, або надто швидко, да, в швидкому темпі йду, ви, будь ласка, скоригуйте мене, як от зробив пан Андрій з приводу презентації. Це дуже чудова взаємодія. Тоді я бачу, що дійсно слухачі зі мною, вони залучені, і це дуже класно, коли ми працюємо в одній команді і спільно це робимо з вами, одну велику справу важливо. Так, тоді я приходжу до питань вікової психології, які є заявлені теж на сьогодні. І дозвольте мені трішечки теж зупинитися на різних етапах. А якщо ми з вами говорили вже сьогодні про онтогенез, коли ми розглядаємо вікову психологію, так, я вже ось, виходячи з досвіду попередньої презентації, прибираю ось таку частинку презентації. Угу. І ви зараз побачите вже безпосередньо саме те, що стосується вікової психології. Ось я вже теж бачу це на екрані. Ми з вами минулого разу розглядали про галузі психології і говорили про те, що їх є так багато. І одну з них ми з вами назвали, що це вікова психологія. Я почну з того, що предметом вікової психології в нас є вивчення закономірності психічного розвитку людини на різних етапах її життя. Тобто це від народження до старості. Це саме розглядає і вікова психологія. То вікова психологія – це не зовсім так, коли говорять там дитяча психологія. Вікова психологія, бачите, це коли ми розбираємо саме цей процес від народження до старості. Вона вивчає вікові особливості психічних процесів. Я ці психічні процеси вам щойно назвала. Ну, я ж кажу, деякі відносять сюди у нас увагу, а хтось розглядає увагу як окремий процес, який такий функціональний. Да? А далі, що ще вивчає? Вікові можливості засвоєння знань, провідні чинники розвитку особистості. Фундаментальним поняттям вікової психології є поняття психологічного віку. Ще раз, будь ласка, запам'ятайте. Фундаментальним поняттям вікової психології є поняття психологічного віку. Що ж таке психологічний вік? Психологічний вік – це конкретний, відносно обмежений у часі період психічного розвитку, що характеризується типовими психологічними особливостями, спільними для людей певного віку. Деякі вчені, зокрема Буцький, розглядає цей західний цикл психічного розвитку як такий, що має свою структуру, зміст та динаміку. Тому тривалість психологічного віку, вона визначається його внутрішнім змістом. Тобто існують спочатку періоди, що тривають, наприклад, рік, як це, коли ми розглядаємо від нуля до одного року, і ми говоримо про те, що тут відбувається найактивніший період. Людина не проходить стільки етапів, і так жваво відбувається розвиток її психіки, як в перший рік життя. Як в перший рік життя. Тому, знаєте, батьки більше за все запам'ятовують саме цей перший рік життя дитини, коли все дуже швидко відбувається, коли дитина зростає, коли досить такі високі динаміці відбувається її розвиток. І навіть деякі батьки кажуть, ми навіть не встигаємо спостерігати, і там хтось фіксує, да, хтось веде якісь записи для того, щоб потім дійсно згадувати ось такі приємні моменти. Це дійсно дуже важливий такий період. А колись там, наприклад, да, є вікові періоди, які там більш значимі, такі 3 роки, є 5 років. Тому психологічний вік, він не може збігатися з хронологічним віком людини. Тобто це два різних таких моменти, я хочу, щоб ви на це теж звернули свою увагу. Тобто, ну, наприклад, які той, що чистується, наприклад, тижнями, місяцями, роками розвитку. Це теж важливо. Тому хронологічний вік і психологічний вік, вони не збігаються. Давайте з вами трішечки зараз розглянемо структуру вікової психології, щоб вам це було зрозуміло. Дитяча психологія, яка вивчає психіку дитини від народження до 6-7 років. Психологія, оце ми говоримо про дитячу вже психологію. Але дитяча психологія – це лише, ви бачите, що одна із таких підструктур саме вікової психології.
Тому тут важливо, да, розуміти. Далі, ми вивчаємо психологію молодшого школяра. Тут у нас розвиток дитинки від 6-7 до 10-11 років. Психологія підлітку, що вивчає дитину від 10-11 років до 14-15. Психологія ранньої юності, що вивчає дитину від 14, ну тут вже не дитина, до 17-18 років. Психологія дорослої людини і геронтопсихологія – це вже психологія старості. Які ж завдання вікової психології? Перше – це розкриття умов, що визначають процес розвитку, співвідношення в ньому природних, тобто біологічних і соціальних факторів. Ну, ми розуміємо з вами про те, що людство давно у нас замислювалося про те, що психіці людині що залежить від спадковості. І хтось там каже, що це нам там це спадково там передалося. Да? А що ж, звичайно, під впливом соціуму? І в першій частині нашої лекції, коли ми розглядали з вами свідомість людини, ми з вами якраз про це говорили. Деякі підсумки в цих розділах якраз закріпляються, там яблука від яблуні, скажіть, хто тобі друг і так далі. Актуальність даної проблеми на сучасному етапі розвитку науки, вона якраз пояснюється тим, що не до кінця вивчені вже взагалі можливості генотипу. Тобто, що ж нас впливає генетично, а що ж соціально? Так, вибачте, хвилинка. І друге, якщо ми вивчаємо рушійні сили індивідуального розвитку людської психіки, тобто закономірності переходу від нижчих етапів розвитку до вищих етапів розвитку. Вікова психологія, вона нерозривно пов'язана з педагогічною психологією. Єдність вікової та педагогічної психології, ми трішки з вами теж повернемося до цих питань, коли ми будемо розглядати там і пізнавальні процеси, і будемо говорити трішечки ще на двох тих лекціях, які з вами буду працювати в цьому місяці. Ми будемо з вами трішки про це теж говорити. Також неможливо без соціальної психології, оскільки людина розвивається, звісно, в соціумі, і ми з вами вже це на прикладі ось побачили, як цей перехід відбувся. Можна також відзначити зв'язок з диференціальною психологією, яка вивчає саме індивідуальні відмінності між людьми. Отже, повертаємося знову до питання, що ж таке онтогенез людини? Це цілісний процес, в якому психічний розвиток невід'ємно пов'язаний з фізичним дозріванням. Тому вікова психологія, вона тісно пов'язана саме з віковою да, фізіологією. Так. Тобто неможливо, ми з вами, да, будь-який процес, коли вивчаємо, ми говоримо, що там пов'язано з корою головного мозку, пов'язано там з центральною нервовою системою і так далі. Тому без фізіології ми ніяк. І вікова психологія, вона пов'язана також, як я вже сказала, з педагогікою, так як і психічний розвиток, він здійснюється в процесі навчання і виховання. В процесі навчання і виховання. Цей зв'язок, він, звичайно, є двобічним, оскільки педагогіка, вона використовує, звичайно, ті знання, які дає вікова психологія для оптимізації процесу навчання, тому є такі напрями, як психопедагогіка і так далі. Або і педагогічна психологія, там є певні відмінності. А ми з вами на наступних лекціях про них трішки поговоримо. Так, тепер ми рухаємося далі з вами. Значення вікової психології в організації. Ну, зараз ми говоримо про освітній процес. Звичайно, знання особливості законів психічного розвитку дітей, воно має велике таке практичне значення. Педагоги, вони, звичайно, отримують можливість пізнавати багато таких проявів дитячої поведінки, причини стійких помилок певного типу з дорослими, причини, наприклад, неуважності, чому одна дитина більш уважна, інша неуважна. І з достатньою певністю можна проєктувати розвиток особистості своїх вихованців, учнів, попереджати можливо, їх про можливі помилки, спілкуватися з батьками, використовувати педагогічні практики, досягнення саме дитячої психології. Це все може допомогти нам з вами зрозуміти причину успіхів і невдач власної діяльності, як педагогів, як тих, хто здобуватиме вже магістерський рівень, як ви, для більш та ті люди, які більш вдосконалюють свої знання, і у вас буде така можливість і надалі. Свідомо шукати більш раціональні методи навчання і виховання. В принципі, як педагоги, так і психологи займаються цією спільною справою вже не один рік. Ну і не одне десятиліття, і як скажу. Дійсно, не без перебільшення, що ще не одне століття. Найбільшого значення, звичайно, набуває вікова психологія для теорії практики навчання і виховання саме підростаючого покоління.
Тому вона допомагає нам з вами вивчати наших дітей на основі все ж таки сучасних методів виховання, навчання. Звичайно, враховуючи традиційні методи, не відмовляючись від них, а лише працюючи для їх удосконалення. Знання вікової психології, тут не можна їх дійсно перебільшити, тому що це необхідна умова взагалі взаєморозуміння. Ну, я вам скажу, з власної практики, 20-річної практики роботи в закладі загальної середньої освіти, в закладі позашкільної освіти, як в якості керівника гуртка вже більше 5 років, я вам можу сказати, що незнання оцих особливостей, воно якраз і породжує ті конфлікти. Оті конфлікти, які потім я як психолог розбираю в школі, і ці конфлікти, які, ну, на жаль, батьки не бачать можливості розібрати їх так, без звернення якісь вищі інстанції, це говорить там про їхню образу, про якісь так. Незнання оцих саме вікових особливостей, вони призводять до того, що вчитель губиться, йому важко дуже дійсно ці знання застосувати на практиці. Це такий момент дуже складний, і тут потрібна, знаєте, підтримка самому вчителю, який, ну, можливо, десь там на якомусь поверховому рівні оволодів цими знаннями, але не зміг їх застосувати на практиці, або, можливо, обрав професію не за призначенням, не за покликанням. Таке буває, таке буває. Ми всі розчаровуємося. Бувають не лише злети в педагогічній діяльності, бувають періоди падінь, вигорань. Але знання, да, психологічних оцих особливостей і педагогічної діяльності, і вікових особливостей дітей, це все допомагає вчителю зорієнтуватися, вистояти і бути конкурентоспроможним, все ж таки поважати себе, перш за все, і, звичайно, поважати тих, з ким ми працюємо, і, як ми говоримо, зараз надаємо освітні послуги. Педагог потребує цих знань. А психолог не може вирішувати поставлені задачі без педагогіки. Звичайно, ми всі з вами працюємо в синтезі. І це така синергія, вона дійсно, коли психолог працює поруч з педагогами, таке є в моїй практиці, це дає корисний результат. Це дійсно позитивно впливає потім на розвиток психіки і дітей, і на вдосконалення професійної діяльності і професійної майстерності самого педагога, який дослухається все ж таки до рекомендацій психолога і намагається свої психологічні знання використовувати на практиці. Знання допомагає вчителю діагностувати відхилення, ми трішки про них говорили минулого разу, і допомагає здійснити корекцію поведінки людини. Ми з вами говорили, коли про методи психології, ми трішки з вами торкалися діагностичних і операційних методів. Давайте тепер трішки про психічний розвиток. Там теж є питання у вас, це поняття. Отже, давайте почнемо з того, що психічний розвиток. Я ще хочу вас налаштувати, трішечки така ремарка від мене. Ось коли ви отримуєте завдання, так, у вас є, починайте, будь ласка, з визначення понять. Це завжди підсилює вашу компетентність. Це завжди говорить про те, що ви дійсно володієте теоретичним матеріалом. Починайте завжди з визначення понять. Ви бачите, як де там зараз моя презентація. Так, на якийсь там забагато тексту. Для чого це? Для того, щоб ви потім змогли це використати під час підготовки з урахуваннями тих літературних джерел, які ми вам надаємо. А також не забувайте, будь ласка, і про терміни. Заведіть собі, можливо, якийсь словничок, щоб у вас термінологія була. Ми зі студентами працюємо. Ми робимо такі певні блок-схемки. Можливо, я потім на прикінцевій нашій взаємодії з вами, так, коли у нас буде така можливість, я покажу вам, які схеми роблять студенти для того, щоб краще підготуватися до іспиту. Тому що, розглядаючи, наприклад, питання пам'яті, я не можу обійти увагою, да, дійсно, як треба готуватися до іспиту, як треба схематично вміти подавати інформацію, як треба працювати тими ж словничками для того, щоб потім звідти брати інформацію для вашої такої якісної підготовки. Тому визначення основних термінів є важливим. Тобто ми терміни не визначаємо так, як ми це вважаємо, а ми все ж таки виходимо з наукової точки зору. От з наукової точки зору, да, з психологічної, да, підсумовуючи погляди психологів на те, що таке психічний розвиток розглядається як процес, так і ви таким чином теж будуєте свої відповіді під час іспиту. Процес кількісних і якісних змін у психіці людини, що проявляється у формуванні нових видів діяльності, розвитку пізнавальних процесів,
і становлення властивості розвитку. Особливості психічного розвитку. Перша особливість, ми маємо знати з вами про те, що це нерівновидність. Нерівновидність – це різні психічні функції. Вони формуються з різною швидкістю. Наприклад, я вже сказала, дитина в рік може знати 10 слів, півтора-двадцять, а в 2 роки вже там 200, так, і так далі. Ну, це так умовно, але є певні такі норми. Да? Безперервність, тобто перша нерівномірність, ми вже побачили з вами, розвиток нерівномірний. Безперервність, постійно збільшуються одні, зменшуються інші ознаки людської психіки. Третє, обов'язкова така властивість, її треба врахувати, це наявність сензитивних періодів. Що таке сензитивний період? Сензитивний період – це період підвищеної чутливості до зовнішніх впливів, найбільш сприятливий для формування тих чи інших властивостей психіки. Наприклад, від року до 3 сприятливий, що у нас? Ну, звичайно, це мовлення, завдяки якому дитина адаптується, вона соціалізується. І мовленню приділяють батьки дуже таку велику увагу. З часом ці сприятливі умови та розвитку мовлення, вони зникають. Тобто, якщо ми не встигли в цей період, ви розумієте про те, що це потім така певна депривація, і батькам дуже важко потім, да, якщо вони до 3 років не активізували, не допомогли дитинці оце все активізувати, саме цей процес мовлення, потім дуже важко навіть із залученням певних фахівців. Тому ви теж, як вже батьки або майбутні батьки, теж звертайте на це увагу, свою увагу. Далі, теж треба сказати про наявність стабільних і критичних періодів. Є критичні періоди у розвитку психіки дитини і, в принципі, психіки дорослої людини. А є, наприклад, психічний розвиток, так, ми зараз говоримо. А є ті, які стабільні. Ну, то дітей, я навіть не просто так це сказала, вони більш такі критичні, да? Там більше критичні по цих періодів. У дітей, ну, у дорослих вже там, да, вони стабільні. Стабільні – це періоди з непомітними змінами, а критичні – це якраз оцей бурхливий розвиток, про який я говорила. Чому говорять про кризу 1 року, про кризу 3 років, про кризу 7 років? Тому що саме у цей момент і відбувається оця, такий бурхливий розвиток. А тепер у нас там ще, я бачила, є питання теорії психічного розвитку. Ми з вами встигаємо на них зупинитися, на цих теоріях психічного розвитку. І, звичайно, я почну з біологізаторських теорій, тому що ви вже пересвідчилися, коли ми розглядали тематику свідомості, що саме важливе було, да? І коли ми вивчали вплив цих природних факторів, коли ми вивчали такий вплив генотипу, вплив саме цих біологічних факторів. І саме для біологізаторського підходу характерним є те, що спадковість, вона вважається визначальним фактором. Саме, да, спадковість – це визначальний фактор у психічному розвитку. Середовище – такий незмінний фактор, з яким взаємодіє пластична спадковість, що містить у собі безліч можливостей. Я повторюю, це прихильники біологізаторського підходу, так вважають, біологізаторської концепції. Таким чином, в основу підходу покладена ідея спонтанності психічного розвитку дитини, незалежності від виховання, ну і що виступали, звичайно, як зовнішній фактор. Втручання природний хід розвитку дитини розглядалося як неприпустиме свавілля. Ось саме прихильники такого підходу так вважали. І деякі, ну, я скажу, що спілкуючись там із батьками і з деякими своїх колег, дійсно, є ще люди, які дотримуються такого підходу, вважають, що не треба це втручання. Обґрунтовувалася ця педагогічна теорія вільного виховання, коли ви знаєте, там в деяких культурах, там, наприклад, що не втручаються, ось, ну, але ви розумієте, що в нашій культурі там вони можуть відрізнятися, і дитина ж в певних умовах виховується, а якщо вона потрапить там в іншу культуру, да, знову ж таки, тут треба теж про це знати. Все ж таки, що як планують батьки, вони планують її все ж таки в цій культурі, тому вони мають враховувати ті ризики потім, які будуть у зв'язку з цим виникати. І до біологізаторських теорій належить теорія рекапітуляції Стенлі Пола, і також психоаналітична теорія Зігмунда Фрейда, якраз який приділяв увагу, як я вже сказала сьогодні, вивчення саме несвідомого, а це якраз оце природне, да? Біологічне. Щодо Коло, він розглядає психічний розвиток індивіда як спадково обумовлене відтворення
основних таких етапів біологічного і історичного розвитку предків, та, тобто онтогенез. Вони вважають, що він повторює філогенез. Ви вже знаєте ці поняття, я вже дозволю не повертатися тоді. А щодо Зігмунда Фрейда, він вважав, що джерелом активності людини є якраз глибоке інстинктивні прагнення, які, проникаючи з підсвідомості у свідомість, своєрідно спрямовують її вчинки та поведінки. Тобто особливе значення тут він надає саме цим сексуальним потягам, біологічним потягам і так далі. Щодо Тордайка, американського вченого, то він стверджує, що всі духовні якості особистості і свідомість це такі ж дари природи, як очі, вуха і так далі. Все це спадково дається людині, механічно втілюється після її, ну, суто народження. Так? Щодо американського педагога Дьюї, думаю, що більше з вас знають про нього. Якщо не знають, так, то згідно з його поглядами, дитина народжується з готовими моральними якостями, почуттями та духовними потребами. Тобто ось прихильники цієї теорії вважають, що там це готове, і що соціум має втручатися якомога менше. Щодо соціальних теорій, на противагу цим біологізаторським теоріям, то основним тут вважається середовище. Тобто для того, щоб вивчити людину, необхідно вивчити структуру цього середовища. Соціалізаторський саме підхід, він відкидає активність особистості, зводячи все суто до впливу середовища. Культурне середовище визначає розвиток, сама людина. Це просто пасивний об'єкт впливу середовища. Ну, представники, це взагалі соціологи Дюрігейм, Хал. І, ви знаєте, сперечатися над тим, який же ж там переважає цих підходів, на це дійсно було витрачено дуже багато часу, і прихильники однієї теорії критикували прихильників іншої, як ви розумієте, і це все, ну, в принципі, да, очікувано. Але виникає теорія конвергенції двох цих факторів. І мені здається, що ця якраз теорія, вона якраз і вирішує оці всі протиріччя між саме цими двома теоріями, біологізаторськими і соціалізаторськими теоріями, соціальними теоріями. Запропонована Штерман наприкінці 19 століття, зазначу, ми з вами розглядали, що якраз у 19 столітті психологія стає самостійною наукою, і тут психічний розвиток ними вже розглядається як результат злиття, тобто певною такою конвергенцією внутрішніх задатків із зовнішніми умовами життя. Тобто не витрачається час на спорах, що ж там є важливим. А вихід, да, синтез, об'єднання цих теорій. З теорії двох факторів випливає, що діти з генетичною спадковістю, що зростають в одних і тих же умовах, повинні бути абсолютно однаковими. Однак цього не відбувається. Отже, і фактор спадковості, і фактор середовища, в принципі, доводиться про те, що це, ну, скажімо так, непродуктивно вважати, що щось там є, є такими визначальними головними. І тому з'являється така теорія розвитку саме вищих психічних функцій. Відповідно до цієї теорії, розвиток відбувається в процесі володіння знаряддями, знаками процесу навчання, як я вже говорила, процесі навчальної діяльності. Само тому навчальна діяльність, вона займає центральне місце у всій системі організації життя дитини, визначаючи саме її психічний розвиток. Тобто ви бачите, що в темі я зараз поєдную дуже важливі питання, які у вас там потрапляють. Це передумова розвитку психіки, це, знову ж таки, коли ми говоримо про теорії психічного розвитку, детермінанти, тобто що детермінує? Ось соціальна теорія вважає, що детермінує соціум, біологізаторський вважає, що детермінує біологічні фактори, а тут в нас є теорія конвергенції цих факторів, і тому ми не говоримо зараз про детермінант якийсь, але ми говоримо про злиття і про важливість саме навчальної діяльності, і в ній показано, як і біологічний фактор, як і соціальний можуть між собою поєднуватися і показувати свою таку важливість. Розвиток не може бути зрозумілим принципом позасоціального середовища. І, звичайно, ми не можемо під час організації навчального освітнього процесу відкинути вплив таких біологічних факторів. Ми ж вважаємо за потрібне врахувати, коли це дитинка молодший школяр, його режим дня, як розвивається, знову ж таки, там, той же сон, теж харчування, активність на уроках, яка має бути навіть під час організації дистанційного навчання, які ви можете вводити активності під час взаємодії з цими дітьми. Це дуже важливо враховувати цей самий біологічний фактор.
І коли, наприклад, ви там, можливо, хтось там буде працювати на посаді, або вже, можливо, там працює на посаді заступника директора, коли формується розклад, це дуже важлива складова. Правильно побудований розклад в закладах загальної середньої освіти, позашкільної освіти, це запорука взагалі успішності розвитку цього закладу освіти і взагалі реалізації активності освітнього процесу. І коли дійсно заступник вважає за потрібне врахувати ці біологічні фактори і взагалі врахувати цей момент, це дуже важливо. Ну і ще враховувати рекомендації міністерства під час проведення саме дистанційного навчання. Обізнаність з цих питань це теж дуже важливо. Будь-яка функція відносин в культурному розвитку дитини з'являється на сцену двічі, в двох планах. Спершу вона з'являється в соціальному плані, потім в психологічному, спершу між дітьми категорія інтрапсихічна, потім у середині дитини як категорія інтрапсихічна вже. І ми переходимо з вами до розширення сил психічного розвитку. Розширення сили психічного розвитку це суперечності, що виникають в процесі життя дитини на будь-якому етапі її розвитку, спонукає до активності, спрямованої на подолання цих суперечностей. Тобто дитина завжди стикається з певними кризами. Основні суперечності, які ж є в психології, розглядаються психологом. Це, наприклад, у дитини виникають нові пізнавальні потреби, що, звичайно, можуть виникати в діяльності, і тим наявним рівнем психічного розвитку. Між зростаючими психічними і фізичними можливостями дитини і сформованими формами його діяльності та взаємодії з оточуючими людьми. Між зростаючими вимогами до дитини, які постійно висуває соціум, колектив, дорослі, ну і звичайні форми поведінки дитини. Тут постійно суперечності, і да, чим далі в нас зростає дитина, тим більше ми цих суперечностей з вами помічаємо, спостерігаємо. Тому ці подібні протиріччя, вони долаються через формування більш високих рівнів психічної діяльності, в результат дитина приходить на новий щабель психічного розвитку. І тут з'являється такий термін новий, це фактори психічного розвитку. Це постійно діючі обставини, які мають істотне і визначальне значення у розвитку психіки. Ще раз повертаємося до цих факторів. Перший фактор – біологічний фактор. Це особливості, з якими дитина народжується на світ. Тут ми не говоримо про те, що там щось є переважаючим і так далі. Тобто це просто ті особливості, з якими ось дитиночка прийшла в цей світ. Він вбучає спадковість, тобто це генотип. Поняття генотип, звичайно, воно начебто і відоме, але він насамперед визначає саме анатомію, фізіологічну структуру нашого організму. Це морфологічні, фізіологічні ознаки, це стать, будова нервової системи, стадії дозрівання, а також шлях індивідуальних, морфологічних, функціональних особливостей організму. Це також динамічні особливості нервових процесів, обмін речовин, анатомічні, фізіологічні, якісь аномалії можуть бути. Тобто дитина вже, як людина, може навчитися активно відображати цей світ, впливати на природу за допомогою праці. Також до біологічного фактору відноситься вродженість, та, тобто ці вроджені особливості. Це особливості, які набуває дитина, там, деякі там задатки розглядають, да? Які набуває дитина в процесі внутрішньоутробного життя саме. Спосіб життя матері, який матір веде, характер харчування матусі, режим праці, скільки матуся відпочиває, чи були нервовиці потрясіння, чи не були, тобто від внутрішньоутробного розвитку залежить дуже-дуже багато. Всі ці коливання середовища викликають ті чи інші зміни в функціональній, часом в анатомічній будові організму саме зародку самого плоду. Успадковані вроджені особливості складають біологічний фонд особистості, що розвивається, але вони складають тільки можливості для майбутнього розвитку особистості. Тобто для того, щоб ці передумови отримали розвитку, необхідне звичайно, людське суспільство, тому дитина ж не знаходиться сама по собі, ми це розуміємо. І тому важливість соціального фактору є, соціальний фактор – це середовище, в якому відбувається розвиток. Природне середовище – це клімат, рослинність, географічні умови, екологія, вона стає чинником розвитку, діючи через соціальне середовище, через суспільну, виробничу, трудову діяльність людей. Найбільше значення, звичайно, має соціальне середовище, має кілька зон, це сімейна зона,
Звичайно, ми розуміємо про те, що сімейна зона найближча до дитинки. А це наступна зона – це товариші, вихователі, вона є більш ширшою. А друзі, середовище, мало знайомих людей, дорослі, сусіди. Ну і, звичайно, все суспільство – це вже такий більший рівень, найширше. Вплив здійснюється через книги, ЗМІ. Ми розуміємо з вами про те, що наші діти зараз зростають в таких умовах. І дійсно, наше тепло, турбота, вони дуже-дуже є необхідними, тому що ми є найбільшою зоною для них і залишимося все одно. У дітей будуть змінюватися інтереси, бажання, вони будуть повертатися, вони будуть відходити від нас, буде відбуватися така певна сепарація. Але ж навіть більшість дітей, вони все одно повертаються, наприклад, такі. І розуміють про те, що якщо якась така ситуація в житті виникає, то перше, до кого вони звертаються, до своїх батьків. Якщо, звичайно, знову ж таки, в цій зоні не відбулося якихось таких потрясінь, викликаних життєвими обставинами, трагічними подіями, або, можливо, ще трагічніше, при наявності там, наприклад, тих же живих батьків, людина відчуває себе ізольованою, непотрібною і порушений цей баланс у спілкуванні, у взаємодії і так далі. Тобто це коли людина не отримує того бажаного, що вона має отримати саме в цей час. Ну, потім там відбувається, звичайно, таке, знаєте, ну, дійсно, розчарування і в сімейному житті, і дійсно таке повернення, воно, ймовірно, не відбудеться. На жаль, але, можливо, усілякі обставини є в житті. Звичайно, ми маємо врахувати з вами фактор активності самої дитини. Ось тут він враховується. Активне ставлення до зовнішніх впливів, тобто завдяки активності, яка виступає в різних формах, видах, процес впливу середовища на дитину перетворюється на складний двосторонній процес взаємодії людини з цим середовищем. Це складний процес, є причиною розвитку дитини, коли ми бачимо, що її активність відбувається. Дитина завжди бере участь як активний діяч у спілкуванні з дорослими людьми. Щодо періодизації психічного розвитку, давайте зупинимося на тому, що психічний розвиток проходить ряд періодів, змін. Такий процес – це послідовний, наоборотний, непередбачуваний, а віковий період – це своєрідний такий щабель розвитку з притаманними йому відносно з якими якісними особливостями. В основу періодизації вказано два принципи – принцип історизму і принцип діяльнісного підходу. Основні періоди виділяються таким критерієм, як соціальна ситуація, розвитку, провідна діяльність, основні психічні новоутворення, тобто придбання віку. Давайте зупинимося трішки на періодизації. Ми встигаємо віковий період немовляти, народження рік, соціальна ситуація розвитку. Ми спільне життя з дорослим, безпосереднє емоційне спілкування з дорослим, яке має бути. Потреба у спілкуванні, емоційні відносини, раннє дитинство від 1 року до 3, пізнання світу речей, спільна діяльність з дорослим, це соціальна ситуація розвитку, провідна діяльність, предметна діяльність спільна з дорослими, мовлення в нас спочатку научно-дієве мислення, мовлення, поки що я говорила по кількості слів, скільки це виділення себе як особистості вже відбувається до кінця. Так, ну вже як до кінця 3 років, теж криза 3 років відбувається. Дошкільний вік 3-6-7, пізнання світу людських взаємовідносин та їх імітація, це сюжетну рольову гру, потреба суспільна значущість, суспільна оцінна діяльність, підрядність смартфоном, засвоєння моральних норм і довільність поведінки. Молодший шкільний вік 6-7-10-11, соціальний статус школяра набуває дитина, так, і тут, звичайно, змінюється її режим дня, очікування, вона відчуває над собі одразу, які відбуваються саме в начальній діяльності. Відбувається довільність під психічних пізнавальних процесів, самоконтроль, рефлексія. Що таке довільність? Тобто дитина підпорядковує, да, діяльність очікуванням соціуму, вона щось заставляє себе робити, навіть те, чого вона начебто так і не бажає, так, якщо ми там про уроки кажемо, або коли ми кажемо «запам'ятай, відтвори», ми даємо певну установку дитині. Підлітковий вік складний, так, емансипація від дорослих, як я вже сказала, угрупування, можуть бути там належність до якихось субкультур,
спілкування з однолітками, критичне ставлення до дорослих, заперечення правил, відхід від цих правил, потім повернення до цих правил, коли там якусь ситуацію зіштовхнулася критичною. Прагнення до дорослості, самооцінка, самовиховання. І старший шкільний вік 14, 15, 17 до 17, 18, первісний вибір життєвого шляху, вже відбувається навчально-професійна діяльність, професійні інтереси, самосвідомість, світогляд, мрії, ідеали. Так, ну це таке завдання. І потім хочеться зупинитися трішки на психологічних характеристиках. Ну, давайте трішки почнемо, потім на наступній лекції будемо завершувати, тому що вікова психологія, звичайно, вона вивчається в декілька занять. Перший період – це фаза психічного розвитку, фаза немовлят від народження до року, потім фаза народженості, фаза починається з акту народження, вважати критичною, криза новонародженості, бо народження – це теж певна криза, а дитина потрапляє зовсім нові умови життя, з перших днів у дитини є система безумовних рефлексій, які ми вже з вами вивчили. Смоктальний, дихальний, захисний, орієнтовний, чіпляння, рефлекси відштовхування. І потім після цього вже відбувається безпосередня адаптація до цього навколишнього світу, бо 9 або там, такі випадки, навіть 7 місяців дитина жила в іншому середовищі. До моменту народження у дитини краще розвинений сенсорний саме апарат, у нього розвинуті такі види чутливості, як тактильний, смакові, анюхові, больові також розвинуті. Так? Нервові клітинки, вони швидко втомлюються, тому дитина перші дні вона спить 18-20 годиночок. Ця фаза є єдиним періодом у житті, коли можна вчити тому вигляді спостерігати вроджені форми поведінки, спрямовані страх та задоволення органічних потреб. Органічні потреби, якщо добре задовольняються, втрачають своє провідне значення, формуються нові власні психологічні, тобто потреба в нових враженнях, потреба у спілкуванні, потреба у враженнях, вона пов'язана з орієнтованим рефлексом, розвивається в залежності від органів чуття, насамперед зору та слуху. І кардинальним фактом є, звичайно, це виникнення зорового, це фіксація поглядом предмета, затримка рухів вже 3-5 тижнів і слухового, це 2-4 тижні, коли дитина вже може зосереджуватися, коли ви вже бачите, що не як маятник та кочки, так, а може вже зосередитися дитина на певному об'єкті. Ну, звичайно, такими об'єктами є батьки, зазвичай і комплекс ожилення відбувається перше саме по відношенню до батьків. Здорове слухове зосередження викликає перші емоції, радісні збудження, посмішку, плач. Всі ці умови сприяють виявленню умовних рефлексій з усіх рецепторів, тому подальший психічний розвиток і дозрівання мозку відбувається вже безпосередньо в умовах стимуляції цієї сенсорної активності. Сенсорки ми говорили чутливо, так? Хто підвідався пізніше, щоб просто знали, про що йде мова. Важливим аспектом розвитку дитини є ставлення до матусі в кінці першого місяця. Дивиться матусі в очі, посміхається. Поступово 2-5 місяців у дитинки виникає своєрідна емоційна рухова реакція на дорослого. Оцей комплекс оживлення. Цей комплекс, ну там хтось оживлення, хтось пожвавлення. Це перший акт спілкування з дитини з дорослим. Тобто тут можна вважати, що ваше спілкування воно відбулося, дитина соціалізується. І з цього моменту дитини починається вже індивідуальне психічне життя, якщо там говорили, що не розривно з матусею, так, то тут вже більше індивідуалізація така відбувається. Фаза немовляти. Фаза немовляти у даний період тут розвивається в такій сфері психіки. Сенсорна, моторна, емоційна. Дуже-дуже важливе це спілкування з дорослим, знову ж таки, не забуваємо про найближчу зону, ту, що ми як батьки заповнюємо. До 3 місяців ця сенсорна сфера розвитку зосередження досягає 7-8 секундочок. Можливе стеження за рухомим предметом. 4 місяці вже активно дитинка реагує на побачене, рухається, видає такі радісні звуки, сприймання, реагує на рух, лінії, контрасти, з'являється просторове сприймання, моторна сфера розвивається в двох напрямах. Розвиток дій з предметами відбувається, хапання, іграшок. І 4-5 місяців діти зазвичай вільно дістають іграшку, захоплюють її. Так, але рух до іграшки йде не по прямій. Всі предмети намагаються схопити однаково, якщо ви помічали, так, то максимально так все.
якомога більше. У другому півріччі хапання розвивається вже досконало це в таких кругах до предмета. А далі розвивається протиставлення великого пальця всім іншим, маніпулювання предметами відбувається, пересування у просторі завдяки повзанню. Це дуже важливо спускати в певні місяці вже на підлогу, і там дитини відбувається свій розвиток. А хто так не робить цього своєчасно, то стикається з травмами. Впала дитинка з дивану, щось, чого ще впала, краще ближче до землі. Це з власного досвіду зараз було сказано теж. Ось так нам ортопед порадив, і з 4 місяців дитинка на повзала вже безпосередньо. Ну, там і раніше трішки спускала, але не на такий, не на тривалий час. Простилаються відповідні такі предмети, викладаються іграшки, і ось там відбувається. І там дитинка вже повзе, і тут її спілкування з зовнішнім світом, з предметами. Все показуємо, все розказуємо, спілкуємося. В деяких випадках як з дорослим. Звичайно, дитина володіє повзанням, вона не потребує ходіння для переміщення. У спонуканні дитини до ходіння якраз ми відіграємо тут дуже важливу роль. Бо дитина так, вона повзує, їй класно, і ніхто начебто не потрібно. Але ж тут є батьки, які завжди там, якщо поповз кудись, або починає відкривати ящики, які може потім бачити, малесенькі свої придавити. Ну, тут треба постійно стояти, слідкувати, бо там же ж цікаво, що ж там в цих полицях знаходиться. Тому, ну, хтось закриває скотчем, хтось все ж таки стоїть оце з дитиною і це все роблює разом, розповідаючи їй, що знаходиться в цій шуфляді. Ну, так, більше шансів того, що дитина виросте більш спостережливою. Але то на все на просить батьків, звичайно. Емоційна сфера, вона є дуже-дуже важливою. Дитина має вражені емоції. Задоволення, незадоволення, страх, гнів. Далі, що тут ще у нас відбувається? Грають роль дуже слова дорослих, пов'язані з приємними чи з цікавими для дитини тіми. Спілкування з дорослими. Дитина вже 3 місяці пізнає матусю, 4-5 розрізняє близьких, чужих. А щодо мовлення, тут у нас гуління, мимовільна гра з звуками, лепетання. Багаторазове повторення складів – це 7 місяців, повторення звуків дорослих – 9. Ну і слова перші такі вже більш, ну у когось раніше, звичайно, очко це все відбувається, але такі вже більш активні і усвідомлені слова – це 1 рік. Розуміння мови вимагає співвіднесення слів з певними об'єктами, діями, і після 6 місяців дитинка вже починає розрізняти окремі слова, назви предметів, дій. Завершується період кризи 1 року, пов'язаний з підвищенням самостійності, тому що дитина починає ходити. І тут звучить така фраза від цих всіх: ну тримайтеся. Знаєте, коли так ти кажуть, ну що, думаєш, ну ж все. Ні, не все, все нормально. Звичайно, змінюється життя батьків, перш за все, тому що змінюється життя дитинки. Дитина починає бігти там на дорогу, все. Але тут же ж ми все це розповідаємо, як дорослому, спілкуємося, знаходимося поруч, і все це відбувається. Дуже цікаво, коли ми ходимо з дитиною. Це пізнання світу, це дуже такий важливий період у житті дитини, коли дитина починає ходити. До речі, правильно підібране суття – це теж успіх батьків і їх комфорт і благополуччя подальшому, щоб дитині було зручно, зручно перш за все, і вам було зручно з нею знаходитися. Сильні спалахи, зазвичай пов'язані з стилем виховання, авторитетним, непослідовним теж можуть бути. Встановлення нових стосунків з дитиною, надання деякі самостійності в допустимих межах, терпіння, пом'якшують цю кризу, пом'якшують, звичайно, пом'якшується це все, тому що основна суперечність – це прагнення до незалежності від дорослого. Дитина хоче бігти, тут вона може кидати руку дорослого, але з таким терпінням, з урахуванням, ось бачите, ми з вами успішно пройшли оцей момент, ми пройшли саме і тему свідомості сьогодні попили, і вікову психологію, і розглянули рішення сили психічного розвитку, розглянули, що таке психічний розвиток взагалі, познайомилися з теоріями, ознайомилися з теорією Фрейда та іншими теоріями, поговорили про те, як розвивається дитинка, трішки зачепили і внутрішній утробний період, період немовлятки, і період до 3, до 1-го, вибачте, до 3-го ми не дійшли,
Але оцей жвавий, да, як я вже сказала, бурхливий розвиток, який відбувається саме у цей перший рік життя, так більше він не відбувається в інші роки. Там ще підлітковий буде, але тут то зовсім буде інша історія. А історія саме до першого року, мені важливо вам було про це сьогодні розповісти. І у нас залишається, ну, хоча і одна хвилина, але я, звичайно, можу залишити трішечки і більше хвилин на ваше запитання. Будь ласка, якщо вони є, я буду рада їх озвучити. Озвучити відповіді на це запитання. Озвучите ви мені, будь ласка, тепер ваше запитання. Що вам було незрозуміло? Що, можливо, важко було? У мене питання, якщо дозволите. Будь ласка. Дякую. У лекції було, що період мовного розвитку це від року до 3 років, це пік. Потім вже йде поступове угасання здібності дитини. У мене питання, і ви казали щойно, що до годика вже дитина починає розмовляти. Але може, в останній час, може, просто раніше не приділяли цьому уваги, і це завжди було. Але щодо затримки мовного розвитку, це завжди показник якоїсь атипичної, ну, якоїсь ненорми, або це все дуже індивідуально? Бо як майбутні логопеди, це, мабуть, для нас це дуже актуальне питання щодо затримки мовного розвитку в останній час у діток, у сучасних. Супер, Я не знаю, я. дякую. Дякую. Дуже класне запитання. Я просто вам безмежно вдячна за це запитання. Знаєте, коли я співпрацювала з психологами інклюзивних центрів, зараз ми дуже, дуже тісно співпрацюємо. І була не на одному вебінарі такому, і сама як я є психологом, який супроводжує дітей таких і проводжує з ними відповідні заняття. Тут поєднання факторів може бути. Тут складно сказати, тут чому, тому що чому мені надсилають там в деяких випадках історію паров, дитиночки, так і так далі. Могло відбуватися все нормально, а потім, наприклад, тут я працюю з дитинкою, і матуся має колега. А в дитини, наприклад, до певного віку все було гаразд. Все було чудово. Активний мовленнєвий розвиток, все нормально. Дитинка просто перехворіла. І цей вірус зацепив якісь важливі такі, да? Ми ж говоримо про те, що з мозком пов'язано. Така, ну, чимось таким дуже, ну, дуже складним перехворіла, і тут почався відкат. Таке теж може бути. Що робить матуся в цей час? Вона починає активно розмовляти, спілкуватися, активно возити по фахівцям, зокрема до таких, до вас, да? До фахівців вашого профілю, вашої спеціалізації. Все налагоджується. Зараз приходила до мене, ну, от, коли він приходив до мене, ми займалися в мене вдома. Ну, чудово. Дитину не зупиниш, вона постійно розмовляє. Нехай так буде, я дещо там стимулюю, не зупиняю. Все може бути індивідуально. Але при такій, знаєте, дійсно наполегливій праці батьків, віра в дитину. Чому я говорила про те, що от нос, да, от як мені радили, носиш дитинку. Розповідаєш їй, що це? Оце так річ називається, а це так, а це так. Дитина це все запам'ятовує, дитина починає потім це відтворювати, там знову ж таки, якісь звуки там з нею говориш. Все залежить від активності та залученості батьків у світ дитини і їх бажання не просто зробити якогось, знаєте, робота, який потім буде їхній, да? А те, що от в мене не вдалося в дитинці, нехай моя дитина це потім відтворить. Знаєте, ну, якщо ми будемо так, то ну, це досить егоїстично. Але коли ми будемо дійсно дитину на одній хвилці знаходитися і розуміти, що їй теж важко, діти наші зараз живуть в тих часах, в яких ми не жили з вами, коли розвивалися, як маленькі ми були, так? В нас було, ну, давайте так, почесно, ми інше дитинство все ж таки. Тому тут сукупність факторів, якщо так відповідати правильно на ваше запитання. І коли до вас, як до логопедів, приходять, ви по. Поцікавтеся, як відбувалося до цього розвиток? Хто займається паралельно з вами, з дитиною? Так, як поводить себе матуся? Як вона взагалі залучена до цього процесу? Як вона реагує на це? Це все, бо дитина вона щитує. Вона просто щитує. Тобто це сукупність факторів. Знову ж таки, це може бути вроджене, це може бути те, що не приділяли. А, і от я сказала про фахівців.
Коли, ну там же до вас, якщо потрапляють дітки, наприклад, дошкільного віку або молодшого шкільного, от що тут відбувається? З дітьми не читають казок. Або не грають сюжетно-рольові ігри. Що тут починає страждати? Мовлення. Бо дитина, коли вона займається у сюжетно-рольовій грі, вона програє, вона моделює різні ситуації. Вона в цих ситуаціях, або, наприклад, батьки забороняють, що ти тут наставила, або наставив, що ти тут це там, знаєте, нехай вдома буде безлад. От нехай він буде. Тому що цього потім вам і захочеться, щоб цей безлад був, а цього безладу вже, знаєте, і не буде. Тому що наставляється купа оцих, ну, я просто власного прикладу, купа оцих коробків наставляється, накладається купа оцих іграшок, конструкторів, воно це все там, звичайно, може розкидуватися так, потім воно може збиратися з дитинкою. Але ну, це про ваше терпіння. Що для вас важливо? Розвиток вашої дитини чи все ж таки, щоб у вас там постійно було тривало? Якщо ви наразі ставите розвиток вашої дитини, вам буде все одно. Так, воно неприємно, воно там іноді дратує, я це все розумію. Але знову ж таки, поведінка батьків, ви задаєте запитання. Ваша дитина грає в сюжетно-рольові ігри? Які сюжетно-рольові ігри грає ваша дитина? І вам стає зрозуміло, що раз дитина не грала в ці сюжетно-рольові ігри, в неї затримався цей розвиток, там, де активізувався цей словниковий запас, там 4-5 рочків, вони дуже класно не грають. Це теж момент соціалізації, особливо зараз, коли, вибачте, ми дітей там не можемо возити. Або діти не відвідують дитячі садочки. Я з власного прикладу, так? Дитина не відвідує дитячий садочок, але ж дитина має розвиватися. Садочки не працюють, але тут працює, а психічний розвиток дитини працює. Ми дитині не можемо сказати, вибач, там не працює щось. Так? Якщо щось не працює, то ми створюємо так, як ми можемо це робити самі. Тому все, ну, тут залежить від батьків, від траєкторії взагалі, ту, яку вони обирають. Чи вони здаються, чи вони опускають руки, чи вони борються, чи вони намагаються все ж таки співпрацювати з фахівцями, звертатися до психологів, до фахівців першої лінії і так далі. Ну, сподіваюся, змогла відповісти на ваше запитання. Дякую, велике дякую. Так, будь ласка, ще які запитання у колег? Будь ласка. Якщо немає запитань, дивіться, список літератури до вас вже приготовлений. Можу його вам скачати, завантажити. Можу, давайте, от в мене є пропозиція, вже я там декілька побачила таких моментів в лекції, дещо там можливо підкоригувати, надіслати вам разом з презентаціями, надіслати вам цей список літератури, бо ваші будуть інші викладачі. І ми всі разом вам ось цей список літератури вже підготували. Я думаю, що просто є зміст послухати наші матеріали, а потім приступити вже до більш детального. Можливо, там щось ми не дорозкрили. Ви теж на це зважте. І потім вже безпосередньо питання вікової психології, воно буде, я врахувала його сьогодні. Ви бачите, що я навіть зупинялася. Потім продовжимо ще з вікової психології, тому що питання будуть винесені, скоріш за все. Будь ласка, пані Дар'я. У мене таке питання. Скажіть, от, якщо буде іспит, там будуть варіанти відповіді, чи ну, треба буде десь щось писати, ну, власну відповідь? Я думаю, що там, ну, скоріш за все, я поки що не бачила і не можу вам сказати, у мене немає поки що такої інформації, але я думаю, що треба готуватися до двох таких активностей. І знаєте, і до тестових, і до, звичайно, можливості написати. Бо психологія, ви ж розумієте, це наука. Тим більше, що в нас будуть ще питання трішки з педагогічної психології, я вам почитаю ще дві лекції. Тому я думаю, що треба все ж таки готуватися і до тестової форми. Тобто, ну ви знаєте, що тестові питання вони можуть бути закриті, а можуть бути відкриті. Тобто, готуватися і до таких, і до таких. Ну, це нормально. Дякую. Ну, дорогі колеги, давайте тоді на сьогодні все. Якщо якісь питання залишаєте, записуйте їх, будь ласка, на наступні наші зустрічі. Я вам дуже дякую за вашу активність, за вашу взаємодію, за вашу небайдужість і за ваше бажання пізнавати світ психологічної та педагогічної науки. У вас це вийде, і у нас все з вами буде гаразд. Дякую, гарних вам вихідних і гарного настрою. До побачення. Дякуємо, Дякую. до Дуже побачення. дякуємо за заняття. Дякуємо. На все добре. На все добре, Гарно. до побачення. До наступної суботи. До наступної суботи, до побачення.